ліс як п'ятий елемент, якому загрожує тотальне зникнення. Проблема, яка стосується кожного. Наша вода, наша земля і наше повітря скоро залишаться без основного природного фільтру – дерев. Українське зелене золото потребує підтримки просто зараз. За останні 50 років людство спромоглося знищити більше 50% усіх лісів. Незаконна вирубка, браконьєрство та безліч охочих заробити на експорті деревини – все це має помітний негативний вплив для навколишнього середовища. Проблема полягає у тому, що вирубка дерев значно підвищує ризики повеней та паводків. Відповідно, погіршується якість ґрунту та родючість. Схили втрачають здатність затримувати вологу, через що опади безперешкодно стікають до річок, викликаючи їхнє переповнення і розливання. Як наслідок, повінь змиває західноукраїнські села, мости і дороги. Змінюється клімат, втрачають місце проживання різноманітні види тварин і рослин, більшість яких не можуть вижити в подібних життєвих умовах. А також виникає велика ймовірність глобального потепління через те, що дерева все менше поглинають парникові гази, що потрапляють у атмосферу. Експерти застерігають, якщо ставлення суспільства до лісу не зміниться, то вже за кілька десятків років він стане справжньою рідкістю. Щорічно українці вирубують близько 13 мільйонів гектарів лісу. Звісно, потреби людства в деревині повинні бути цілком задоволені, але слід пам'ятати про те, що користуючись лісовими ресурсами, ми просто зобов'язані заповнити ці прогалини достатньою кількістю молодих дерев, яка буде тотожною старим насадженням. Людина 21-го століття має бути відповідальною за власні вчинки і пам'ятати, що здорове майбутнє нашої нації залежить тільки від нас. Посадивши такий саджанець, ви врятуєте не тільки себе, а й членів своєї родини. Адже одне таке дерево забезпечує киснем цілих 3 осіб. А тепер подумайте, якщо це зробить кожен. Посадити таке дерево досить просто. Для цього потрібна лише вода, добриво та сам саджанець, загальну ціну якого собі може дозволити кожен українець. Купуючи дерево з закритою кореневою системою, ви можете не чекати весни чи осені, а піти рятувати природу вже просто зараз. В наш час вирубка лісів стала сучасною чумою, яка несе незворотні наслідки для населення всієї планети. Ліс – це наша душа. І від нашого з вами сьогодні буде залежати загальне завтра. Тому неважливо, де ви живете, якою мовою спілкуєтесь, ким працюєте. Якщо кожна людина посадить хоча б одне дерево, це допоможе зупинити трагедію світового масштабу.